Радий представити виконуючого обов'язки директора Миколаївського муніципального академічного коледжу Людмилу Билатову. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Дякую, що ви з нами. Величезна вже кількість робіт, і деякі ще й не ввійшли, скажімо так, в огляд глядацький. Але зрозуміло відразу, що творчість кипить, кишить. А скільки років вже вашому навчальному закладу? Наш навчальний заклад досить молодий, нам в цьому році 5 років. Саме в липні 2012 року розпочався перший набір студентів за двома спеціальностями. В нашому багажі, валізі, два випуски акторів театру. Це також вони можуть бути керівниками аматорських колективів дитячих, ну, а також художників-виконавців. Тому на столі представлена робота за декількома такими напрямами. Це художній розпис, це художня кераміка, вишивка. Ну, а ті зразки, які не зайшли, це художній гобелен, ткацтво. Ну, а також ще ми готуємо ювелірів. Ух ти, навіть таке. В Миколаєві виявляється, можна ювелірів. Художня обробка металу. Так як заклад досить молодий, то в цьому році ми теж здійснюємо набір. Сам унікальність нашого закладу тим, що ми є муніципальним. Якщо для всіх коледжів є проблема державного бюджету, то саме муніципальна служба надає нам повний обсяг ліцензійного замовлення. Круто. Да. Тобто ліцензійний обсяг 20 осіб, і всі 20 будуть навчатися за кошти місцевого бюджету. Ми за це вдячні. Аналогічно отримуєте стипендію, тобто все повноцінно. Так, да, стипендії отримати. Єдине, що умови отримання стипендій з цього року, вони більш жорсткі. Тобто, починаючи вже з першого курсу, вступні іспити впливають на іспит. Тобто, тільки 40% студентів отримують стипендію, і першокурсники в тому числі. Нарахування їм стипендії буде тільки після здачі іспитів і врахування рейтингу, загального рейтингу, який буде, так сказати, етапом і вступної кампанії, і змаганням за стипендію. Отож, поборотися за стипендію варто, тому що студенти обожнюють ці щомісячні виплати. Да. Так. Ну, проте хочу сказати, що держава обов'язково соціальний захист присутній також в стипендіальному забезпеченні, тому діти з малозабезпечених родин, діти, які мають особливі потреби, тобто мають інвалідність першої-третьої групи, а також студенти-сироти, вони отримують соціальну стипендію завжди. Тобто, в незалежності від умов навчання, єдина умова – це встигати. Тобто, своєчасно закрити всі екзамени, заліки на додатні оцінки. Тобто, якщо ми говоримо про абітурієнтів, зараз усіх просто ж кипить голова. Вчора був перший день подачі заявок електронних. Всі думають, де ж використати той шанс, ці 9 заявок своїх, куди їх відправляти, кому надсилати. Якщо говорити про ваш навчальний заклад, на основі якої освіти ви приймаєте? 9-11 класів? 2 дні залишилося прийому заяв на базі 9 класів. Уже в суботу починаються іспити. Іспити, творчі конкурси у нас і для акторів, і для художників. Тому для 9-класників залишилось тільки 2 дні подачі заяв. Вони подають зазвичай у паперовій формі. Ну, а для 11-класів тільки розпочато. У них є можливості не тільки подавати в електронному вигляді, для коледжів. Чому? Тому що коледжі залишилися в системі вищої освіти до 2020 року, і тому вони мають право 2 способами. Або електронним чином подати заяву, або у вигляді звичайному, тобто прийти до нас, надати документи відповідно. Але хочу звернути увагу ще одну категорію. На сьогоднішній день вона теж є актуальна. Чому? Тому що в даному варіанті кваліфікований робітник теж може отримувати і змінювати профіль свого навчання. Тобто вони також можуть вступати на 2 курс за іспитами у будь-який коледж, який... Термін навчання у вас 4 роки загальний. 4 роки для спеціальності декоративно-прикладне мистецтво, ми його так умовно називаємо. На сьогоднішній день, згідно переліку спеціальностей, вона більш ширша. А для спеціалічного мистецтва 3 роки навчання, тому ми набираємо і кваліфікованих робітників, і є вже у нас такі заяви. Бачу, на екрані були світлини нашого студентського театру, тому хочу звернути увагу, похизуватися, тому що 5 років вже є той рубіж, як кажуть радянські часи. Можна якісь результати вже. Коли можна результат. І дійсно в 5 років це був апогей. Цей спектакль, який був поставлений режисером Євгенієм Олійником, був показаний на Всеукраїнському фестивалі конкурсі
студентських театральних колективів і посів перше місце, а також зайняв гран-при. Що приємно розуміти, що викладачі ваші практикуючі, тому що це самі справа актори, якраз режисери. Всі мої викладачі, вони зірки. Тобто це зірки театру. В даному випадку це Людмила Курміль, Коваль Руслан, Аліник Євген, Мжурецький Алекс. Вони всі діючі актори театру, художнього російського драматичного театру. І тому, звісно, вони дають дуже великий потужний поштовх студентам в креативності, в спроможності знайти себе в цьому світі, тому що акторська спеціальність найскладніша, мабуть, із всіх. Чому? Тому що ти разом із роллю проживаєш життя іншої особи, і тому вона дійсно складна. Маючи таких викладачів, є можливість проходити практику, відповідно, вже в цехах театральних? Звісно, тобто наші студенти мають контрамарки. Марки, вони ходять на всі спектаклі безкоштовно. Це є договір. І ще один бонус. Договір між адміністрацією російського театру. Також вони приймають участь в літніх площадках. На сьогоднішній день їхня практика, яка була влітку, вони відпрацювали на день захисту дітей і також в інших заходах, які організовує саме російський драматичний театр. Ну, а сподіваюся, що будь-які майданчики не залишаються без наших акторів. Чому? Тому що теж на світлинах було показано наша свята, які в цьому році дуже отримали схвальні відгуки від місцевої влади і від городян. Це і Масляна, і свято День Європи, де теж брали участь як актори, так і художники-виконавці. Тобто, якщо казати про другу спеціальність, декоративно-прикладне мистецтво, в їх здобутку теж є нагороди. Перше місце малюнків на паркану до Дня захисту дітей. Тобто, там теж були світлини з цим. Зараз якраз ми їх і бачимо. Так, з цими малюнками. І, відповідно, принесли гран-при, чому кераміку представили. Гран-при всеукраїнського конкурсу «Керам-диво» в місті Мала Зірка, Запорізької області, де студентка вибрала теж гран-при за свою роботу. Тобто це вже відзнаки високі, насправді. Показує те, що професіоналізм на рівні України у вас є, присутні, у ваших студентів. Але ж зірковими викладачами у мене теж є викладачі художньої майстерності. Це Купцова Тетяна, заслужений художник України, це Гурєва Юлія, це Іваницька Лідія Іванівна, заслужений майстер України, також хочу звернути увагу і світла йому пам'ять Маркітан Олексій, який нещодавно помер і залишив наше, але той рік, який він викладав в нашому закладі, він приніс дуже корисні результати і тому безслідно не пройшов. Зараз ви бачите випускні роботи, дипломні роботи студентів цього року, і його вклад є в ці роботи, і ми будемо пам'ятати і шанувати його пам'ять. Також хотіла звернутися до свят. Тобто художнє оформлення і масляне, і фотозони на День Європи – це робота моїх художників-майстрів. Якщо вони не такі публічні, але їхню діяльність ми теж побачили. Отож, друзі, якщо у вас є бажання долучитися до культури, до високого, і навчитися робити своїми руками або вдосконалити те, що ви вмієте вже зараз, набувши професійних рис, ласкаво просимо до Миколаївського муніципального академічного коледжу. Вступна кампанія іще триває. Два дні для випускників 9 класу і для 11 класу традиційно до 26-го. До 1 серпня. До 1 серпня. Да, тобто у нас є можливість для тих студентів, які не вступили до 3-4 рівнів акредитації, перенаправити свої заяви до 1 серпня, тому що у них результати будуть відомі 24-26-го. І там ще є 4 запасних дні для бюджету. Є такий у вас люфт. Дякую вам за те, що сьогодні зайшли до нашої студії.